Кошти за лікування пацієнтів із коронавірусом отримав Дніпропетровський центр екстреної медичної допомоги. Національна служба здоров'я України виділила закладу більше 4 мільйонів гривень за квітень. З розрахунку 12 тисяч гривень за одного пацієнта. Надбавки до заробітної платні отримали лікарі і медпрацівники центру. Розмір доплати визначає керівництво. Заклади, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, а також мобільні бригади, наразі на фінальній стадії укладання контрактів із службою здоров'я. Незабаром і вони отримають виплати за відповідними пакетами послуг. Нагадаємо, з 5 травня Національна служба здоров'я України розпочала контрактування медичних закладів, що надають допомогу хворим на коронавірус або пацієнтам із підозрою на інфекцію. Служба розширила програму медичних гарантій, включила до неї додаткові 4 пакети послуг. Я хочу наголосити, що Національна служба здоров'я підписує контракти з медзакладами лише за умов, що вони мають все необхідне для лікування таких пацієнтів. Медичне обладнання, зокрема апарати ШВЛ, лікарів та медичний персонал відповідної кваліфікації. Заклади, які за якихось причин не подали пропозиції на укладення договору, але або не відповідають вимогам, для них ми будемо з ними проводити переговорну кампанію для того, щоб вони швидко отримали договір, набули того статусу, який повинен бути згідно вимог, щоб таким чином забезпечити оперативну виплату коштів нашим лікарям і всім медичним працівникам.